Програма «Новий день» триває, і ми продовжуємо говорити саме про День Соборності, який відзначають сьогодні, 22 січня. І невдовзі, 29 січня, у Вінниці відбудеться така цікава гра про Україну в рамках проєкту «Фан-квіз», який презентує сьогодні Наталя Коваль, координаторка цього проєкту. Доброго ранку. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, про суть гри. Там, скільки команд, скільки учасників, як можна стати учасником? Фан-квіз – це розважальна пізнавальна гра, яка проводиться в пабах нашого міста. Суть цієї гри спрямована більше на відпочинок людей, які важко працюють і хочуть трішки відпочити серед робочого тижня. Але це такий інтелектуальний відпочинок, так? Так, інтелектуальний відпочинок. Питання зовсім не складні, вони легкі, вони спрямовані більше на логіку, чим на якісь знання. Ми не використовуємо питання з різними датами, щоб люди сиділи і думали. Ми спрямовуємо на те, щоб люди прийшли і більше відпочили. Взагалі проводиться 10 раундів, в кожному раунді по 10 питань. Це можуть бути як текстові питання, також це відео, музичні раунди, також картинки. Як можна взагалі долучитися до цієї гри? Це потрібно створювати свою команду чи просто давати запит, що от ми хочемо брати участь, а ви вже самі формуєте команди? В більшості в нас приходять люди, які вже мають свою команду. В команді є від 3 до 8 гравців. Якщо людина не має команди, вона створює нам запит, і ми вже самостійно знаходимо формуємо її команду. Так, формуємо її команду. Це ми можемо приєднати до будь-якої команди, яка вже прийшла, зареєструвалася завчасно, або ми можемо створювати з таких людей, які просто не мають своєї команди. Вони залишають запити, таких людей створюється, знаходиться 5-6, і ми створюємо одну команду. Скажіть, будь ласка, яка максимальна кількість команд, скільки людей може взяти участь? А максимальна кількість команд – це 20. 20 команд, вони приходять, реєструються на гру і весело проводять час. А на свою гру ми, звісно, запрошуємо професійного ведучого, фотографа. Наступний день після гри на сторінці викладається, звісно, весь фотозвіт. Так, і вікові обмеження є якісь до участі в грі? Вікових обмежень немає, ми не забороняємо брати з собою навіть маленьких діток. За мою практику, найменшим учасником, який в нас був, це дитина, якій було 4 роки. Ось так, і вони теж там щось можуть підказати батькам, адже це такі розумники, які часто бувають розумнішими і винахідливішими за нас, так? Звісно, якщо в іншому місці ми проводили гру мультиквіз, батьки виключно приходили зі своїми дітьми, тому що для дітей це цікаво, діти дивляться постійно мультфільми. Така гра проводиться не лише у Вінниці. Скажіть, будь ласка, у яких містах вже можна було брати участь, де вже відбувалося? Квіз проводиться в Вінниці, в Одесі, в Чернігові, в Чернівцях, в Києві, в Харкові, в Дніпропетровську та Житомирі. І сама назва квіз, вона передбачає вже відпочинок, так? Такий так, інтелектуальний. Інтелектуальний відпочинок. І щодо ось такої теми до Дня Соборності України, і як ви підбирали саме питання, і що саме буде висвітлено, які теми про Україну? Ну, я хочу сказати, що, по-перше, наша гра буде проводитися виключно українською мовою. А ми проведемо гру виключно про Україну. Це будуть питання про історію України, про традиції України, про культуру України також. Але гра цьогоріч на українську тематику, а взагалі, як ви казали, так, тематика може бути різною. Так, тематика може бути різною, але виключно до Дня Соборності України ми вирішили провести гру про Україну. Це має відбуватися як відпочинок, чи, можливо, якісь нагороди для переможців теж передбачені? Для команди переможців, це в нас є перших 3 місця, звісно, ми надаємо подарунок. Це сертифікати від пабу, в якому ми проводимо. Але також кожній команді ми, відповідно тематики, надаємо сертифікати. Сертифікати маленькі такі призові, щоб люди не засмучувалися відповідно до тематики.
І чи потрібно якось готуватися певним чином, аби все-таки сподіватися на перемогу у грі? Ну, зазвичай люди в нас не готуються, вони просто спрямовані прийти на відпочинок. Але перемогти деяким, ну, звісно, хочеться, тому деякі люди готуються, деякі люди не готуються. Так як я говорила, це більше на логіку. А в самих питаннях вже є невеличка підказка, коли людина може почути питання, також, яке воно дублюється на екрані, прочитати, можна знайти невеличку підказку. І загалом, як ви от готуєте ось ці питання, до яких джерел звертаєтеся? Можливо, це якісь курйози, чи енциклопедичні, чи от що це за питання? Це питання беруться з різних джерел у нас. Як Україна, це буде з історії України, з традиції, з культури, з різних джерел ми беремо ці питання. Ви сказали, що гра відбувається у пабах Вінниці, тобто це буде не лише один день? А ми проводимо тільки виключно в один день, в середу. Гра проводиться один раз на два тижні, щоб люди трішки могли також відпочити від цих ігор. Тому що в Вінниці проводиться дуже багато їх. І люди хочуть приймати не тільки в нас, а й в інших також. Тобто є учасники, які приходять не лише на одну гру, продовжують брати участь за різними тематиками, так? Так, є учасники, які постійно відвідують різні інтелектуальні ігри, є учасники, які визначилися, на якому вони проєкті хочуть тільки приймати участь. Отож, якщо нас дивляться зараз фанати такого інтелектуального відпочинку, скажіть, як їм можна долучитися до таких інтелектуально-розважальних ігор, саме про до гри про Україну, куди писати, як звернутися, щоб взяти участь у цій грі? А вони можуть звернутися на нашу сторінку в Фейсбуці або на нашу сторінку в Інстаграмі. Як називається? Фан-квіз. Там також вказані всі контактні номери телефонів, за якими вони можуть звернутися до нас з будь-якими запитаннями. Також вони можуть нам надіслати смс-повідомлення, що ми хочемо прийняти участь, або ми хочемо прийняти участь зі своєю командою, або прийняти участь, але в мене немає своєї команди. Ось так, все дуже просто. Ще раз нагадайте, якого числа і о котрій годині? Гра відбудеться 29 січня, початок гри о 19:00. Так, більше інформації шукайте на сторінках, як вже казали, у Фейсбуці та Інстаграмі. Нагадаємо, у нас у студії сьогодні була Наталія Ковалько, координаторка проєкту «Фан-квіз».